Громке, апетитне і нескладне печиво. Це можна сказати про кожен рецепт із сьогоднішньої програми. Але наступний – особливо. Мабуть, у цьому і є секрет його популярності. Привіт, мене звати Соломія Блажко. І сьогодні я вам розповім про печиво, яке стало культовим не в одній країні. А ще кажуть, що це найкращі ласощі до молока. Китайське мигдалеве печиво поступається за популярністю хіба печиво з передбаченнями. З'явившись на початку ХХ століття, воно стрімко набрало популярності, причому і далеко за межами Китаю. А чому так? Спробуємо дізнатися. На це є дві причини. По-перше, китайці вірять, що таке печиво приносить вдачу та символізує монети. Їсте більше печива, стаєте багатшими. Все просто. Саме тому його і використовують в маленьких ритуалах. Наприклад, обов'язково кладуть на тарілочку в Новий рік за китайським стилем, щоб залучити багатство та вдачу. По-друге, у Китаї дуже поважають мигдаль, оскільки вважають його протизапальним та протиспазматичним продуктом. Тому не дивно, що китайці готують з мигдалю і інші страви, наприклад, мигдальне молоко та чай. У деяких ресторанах мигдальне печиво подають як засіб для очищення рецепторів після страв, не рахуючи його за десерт. Але походження його не зрозуміле. У китайських книгах не було друкованих згадок про таке печиво до 1900-х років. Дехто вважає, що мигдальне печиво було переробленим з китайського печива з волоським горіхом, яке з'явилося під час правління династії Мін. До речі, сьогодні ми приготуємо це печиво власноруч. Ходімо на майстер-клас. Добрий день, мене звати Соломія Блажко. Що ми сьогодні будемо робити? Привіт, мене звати Іра. І ми сьогодні будемо готувати з тобою печиво з мигдальним горішком. Які інгредієнти потрібні, щоб зробити це печиво? Для цього печива нам буде потрібне борошно, мигдальне борошно, цукор, жовтки, масло, розпушувач і ванільна паста. Але для початку нам з тобою треба вдіти фартушки. Бери цукор і давай мені сюди яйця. Тепер додаємо ванільну пасту. Бачиш, у нас є натуральні зерна ванілі, вдома їх можна замінити ванільним цукром. Тепер додаємо масло. І останнім ми беремо борошно наше і змішуємо його з розпушувачем. Кидай розпушувач в борошно і кидай борошно мигдальне. Супер, тепер ми будемо формувати самі печеньки. Наш горішок, щоб не відпадав, коли спечеться печиво, його треба прикріпити. І таким клеєм в нас буде яєчний білок. Бачиш, безвідходне виробництво. Жовток в тісто білком помазали. Тепер беремо наше печиво і йдемо випікати його при 170 градусах. Ви здивуєтеся, але цей десерт настільки люблять, що навіть створили свято на його честь. 9 квітня проводиться Національний день китайського мигдалевого печива в США. Ці квітневі заходи проходять щорічно з випічками та дегустаціями, майстер-класами з приготування і тематичними вечірками. Якщо ви любите випічку з горішками, то цей рецепт вам точно сподобається. А з вами була Соломія Блажко. Па-па-па-па!